Терористи-вагнерівці дестабілізують ситуацію в Білорусі, а Росію розвиватимуть африканці. Скандальні закупівлі, на що витрачають державні кошти. В ефірі проєкт «Вікенд». Протягом цієї години з вами працюватимуть Олекса Старицький, Олександра Ширко та я, Єлизавета Лакша. Спеціальний гість цієї години – Дмитро Фіщенко, політтехнолог. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Не воюватимуть в Україні, деякий час будуть у Білорусі, а потім поїдуть до Африки. Про такі найближчі плани угруповання «Вагнер» заявив його очільник Євген Пригожин, коли вітав найманців у Білорусі. За його словами, угруповання зробить білоруську армію другою армією у світі і буде захищати її, якщо доведеться. Потім вагнерівці мають зібратися і попрямувати до Африки. На континенті група роками воювала в проксі-конфліктах. Російські найманці до Африки, а жителі спекотного континенту – до Росії. У травні цього року на Росії зафіксували падіння народжуваності до нового мінімуму з 1999 року. Тож представники Російської академії наук запропонували Путіну заселити країну біженцями з африканських країн. Кажуть, що зараз дуже мало росіян африканського походження, тож треба розробити програми їхньої адаптації у суспільстві та розвивати для них освітні програми. Пане Дмитре, на вашу думку, от така ідея взагалі, вона з чого взята, для чого? Взагалі, на перший погляд, здається, що це такий напівжарт, можливо? Та ні, який жарт. Вони, мабуть, все-таки там десь, в статистиці російській, надали документи вчені, які будуть втрати в Україні. Ну, вони, відповідно, вже прораховують, звідки їм брати населення і подальше гарматне м'ясо. Дуже... А от падіння народжуваності, тобто, я розумію, що це якийсь складний соціальний процес, який свідчить про те, що ситуація несприятлива. Тобто, падіння народжуваності населення не хоче... дуже легко пояснюється. Там дуже багато вбивають чоловіків. Їх жінки отримують після цього замість чоловіка 7 мільйонів. І поки їх не проп'ють, вони не можуть народжувати. Бо після цього їх ще треба витверезувати. Угу. Ну, звичайно, а як же? А от чи може бути таке, що це... Путін, так, або керівництво беруть цих, чи будуть брати цих африканських людей, так, і на фронт їх відправляти замість тих, кого вже немає відправляти. Замерзнуть. Ви знаєте, це для іншої мети. Оскільки зараз, крім африканських країн, ніхто з Росією не товаришує, то Путін має показати, скоро у них концептуальна буде така теорія, що Росія – це родина, це батьківщина африканців і афроамериканців, і всі чорні люди пішли від... Слов'ян російських, які жили в болоті, від того, що вони переходили з болота на південь, вони чорніли, чорніли і чорніли. Добре. А от керівники тих країн, які запросили до себе Вагнера, вони зараз мають перейматися через те, що завтра їх країни будуть оголошені частиною руського міру і будуть, наприклад, намагатися якось... Та вони, захопити там владу. По-перше, ще не доказано, що туди піде Вагнер. Поки всі вагнерівці, вони концентруються в Білорусі. А ті, що вже знаходилися в цих африканських країнах? Ті розбіглися там на всяк випадок десь по джунглям, і вже вони там помішалися, в такі вже стали. Незрозуміло, хто там є, хто місцевий, хто вагнерівець. Одні від народження мають такий колір, інші від кількість випитого стекломоя. Ну що ви? А як вам ця теза взагалі? Дуже мало росіян африканського походження. У мене думка, ну а звідки вони взагалі мають там взятися в великій кількості? Тобто вони вважають, що це буде нормальна ситуація, коли їх стане більше, там, не знаю, норми є якась. Знаєте, ви ще не жили за Радянського Союзу. Ця концепція, що, все, що замість національність і нація замінюється класовим походженням, що всі пролетарі – брати. І тому, як один персонаж Шолохова в «Піднятій цілені мріяв», що колись всі будуть такі сіренькі, смугленькі одного кольору і будуть розмовляти на одній мові. Це ж офіційно, ще ж класика соцреалізму. Піднята циліна. Знаєте, і це була така концепція. Зараз до неї повертаються. Нічого нового придумати не можуть. Якісь уламки вихоплюють з радянської дійсності, з радянської класики. Намагаються це втілити в життя. Руський мір по всій планеті. Ну, а так був, це, як це, всесвітня революція. Це те саме повністю. Вони взяли, просто поєднали дві дуже схожі ідеології. Це націонал-соціалістичну і комуністичну. Тільки там у націонал-соціалістів було
було, що всі ми ці арійці, а тут, що всі ми пролетарі. Вони взяли, скрестили пролетарів з арійцями, вийшов руський мір. Ну, що? Пане Дмитре, так там ж була якась хоча б концепція, хоч пропонувалося якесь інше бачення світу, ніж те, яке присутнє. Зараз ми не бачимо ніякого іншого бачення. Ні, не може, в них є якесь бачення, воно просто тільки, вони не можуть його сформулювати. Це буває. Після очисника скла, так. Розумію. І от поки росіяни намагаються покращити свою демографічну ситуацію за рахунок африканців, Україні допомагає весь світ. Найбільша партія із 40 автівок швидкої допомоги надійшла до України від донорів благодійної платформи United24. За словами координаторки платформи Ярослави Гресь, швидкі вже вирушили на допомогу лікарям у Дніпро, Суми, Полтаву, Запоріжжя, Одесу, Хмельницький, Вінницю і Львів. На цій реанімобілі збирали астронавт та амбасадор платформи Скотт Келлі, ювелірна мережа, а також постійний партнер – одна з транспортних компаній. Загалом через United24 вже придбали 200 швидких, які допомагають доправити до лікарні навіть важкопоранених. В автівках для цього є все необхідне – кисневі балони, кардіомонітори, дефібрилятори і апарати штучної вентиляції легень. Як вам така допомога з усього світу? От взагалі ця платформа United24, завдяки, можливо, діяльності цієї платформи, такі от відомі люди, там же ж ну просто купа цих відомих людей, перших зірок Голлівуду, говорять і розповідають про Україну і збирають кошти. Ну, як же, ми ж для них втілюємо захист цивілізації від от того стекломойного, болотного, що воно вилізе і прийде. Воно ж, якщо його не зупинити, воно ж поповзе по всій країні. Це як була мрія в свій час, оця всесвітня пролетарська революція, а потім такий всесвітній рейх. Ну, вони ж однакові, нічого нового не можуть придумати. От, щоб щось думати, треба хоча б витрезвитись трошки. А там хто? Там зірка Медведєв. Оце весь інтелект російської нації. Ум, честь і совість. То тому, звичайно, а як творчі люди, вони більш такі чутливі, вони відчувають, що крім України їм ніхто не допоможе, бо свої теж там тупять іноді. От такі, наприклад, як Асап Рокі, який оцей зетку у формі танка ми в минулій годині обговорювали, хотів продавати. Не зрозуміло, що це таке. А от ця спільнота United24, вона ж сформувалася, вона вже є. Після нашої перемоги, ви думаєте, може це стати якоюсь платформою там, розвитку України? Як ця платформа буде діяти промоції після перемоги? Промоцію давайте України. Переможемо. Може, вони візьмуть щось інше для себе. Наприклад, допомагати там лікувати чи щось, гуманітарна місія тих, хто виживуть москалів там десь в Тайзі, знайдуть, щоб гуманно з ним поводилися. Треба ж вовну зістригти, розумієте, насекомих звідти вибрати, його зробити, і Шариков перетвориться на щось подібне для людини. Це якраз для таких спільнот дуже підходять. Вони люблять такими специфічними проектами займатися. Зараз вони займаються, відчувають небезпеку, займаються допомогою тим, хто має їх захистити. Благодійність зараз взагалі в Україні, я думаю, стосується кожного, точніше, кожен стосується до благодійності, до зборів. Можливо, знаєте, якісь збори, які останній час вразили вас? Чи масштабом, чи тим, на що збирали? Ви знаєте, те, що збирають і масштаб не збирають, це нормально. Воно не вражає не тому, що воно не вражає своєю кількістю. Ось як я кажу, знаєте, яка буде основна помилка політтехнологічної дурість після війни? Всі п'ятірки будуть в камуфляжі. Ви знаєте, зараз захищати Україну – це не нонсенс якийсь, і навіть знака. Це звичайна робота звичайної українського громадянина – захищати свою батьківщину. І в цьому немає нічого екстраординарного. І те, що наші люди допомагають і нам допомагають – це теж нормально. Давайте звикати, що є людські відносини, вони нормальні. А орківські відносини, ну вони орківські відносини. Ми хто? За Homo sapiens, а вони Кацапус вульгарис. Оце треба розділити і все. Вперше чую таку назву, мені дуже... Кацап звичайний на латині. Так, дуже весело, ну звучить. Веселощі ще були і у центрі Тернополя. Там з'явився пункт розважальності. Поліція викрила нічний клуб, який працював під час комендантської години під виглядом
пункти незламності. До правоохоронців регулярно надходили скарги від жителів навколишніх будинків про те, що розважальний заклад продовжував працювати після початку комендантської години. Тернополяни скаржилися на постійну гучну музику після опівночі та галас. На зауваження власник та персонал не звертали уваги. Під час обшуку всередині закладу знаходилося 68 людей. У деяких відвідувачів виявили наркотичні речовини, які направили на експертизу. Даний факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Пане Дмитре, щодо пункту розважальності. Ви знаєте, я тільки можу висловити респект організаторам, знаєте. Наші люди, вони завжди, по-перше, знаходять спосіб, як розважитись, а друге, вони знаходять спосіб, як заробити гроші. Якщо ще дохід цього пункту незламності, гроші за незламність, частину підуть на допомогу ЗСУ, то нехай собі радіють, веселяться, молоді справи. Якщо вони заходять до комендантської години, виходять звичайно, після Ну. Але вони ж порушують законодавство, тому що галосно включають музику після просто 10-ї треба було головне, трішки тихіше. Що перше, не було якихось радіовипромінювань, щоб не можна було навести ракету, а друге, просто треба розробити у них суботник, щоб вони ще таким словом пінопласта все заробили, щоб не заважали спати тим, хто вже не може собі дозволити цілодобову незламність. Цілодобову незламність, дуже гучно. Але ж вони облаштували це місце, і я думаю, що... Це не облаштунок, це заклад, який працював під виглядом пункту незламності. Ліза, тобто, ти хотіла б у такому пункту незламності проводити час? От, якщо б, мені було б дуже цікаво, наприклад, що відбулося б, якби в цей час була дійсно повітряна тривога, і хтось би постукав до того нібито пункту незламності і сказав, ну, а там вечірка. Пустіть нас, і було б цікаво. Ви питаєте, ти вмієш на більярді грати? Ні, йому просто взяли б налили, як це по-українськи, це хоть. От, якщо б дійсно було таке, то чому, в принципі, ні? Засуджуємо ми лише те, що вони вживали наркотичні речовини і була занадто голосна музика, яка заважала сусідам. А в принципі, як українці роблять цікаві ідеї, мене надихає загалом. Це називається креативний відпочинок. Проте я так розумію, що для того, щоб влаштувати такий заклад, теж потрібні якісь дозволи. Це ж не які? Просто ну, місцева влада, у них там треба організувати пункт незламності. Треба. Ось ага. Хтось каже, давайте ми організуємо. Там треба, щоб було, особливо взимку, там чергування. Ми сказали, у нас організовано. Все, а далі вони, ну, у них свій стиль. Ну. Ага. А ви б сходили в такий стиль. Пункт незламності? Я ж кажу, я вже не можу бути всю ніч незламний, бо вік не дозволяє. Якщо б я був молодий, сходив би. Так, якщо років 40 скинути, 45, то сходив. Було б цікаво просто зробити такі пункти, дійсно облаштувати не тільки за зручностями, які повинні бути в цих пунктах від початку, але й за вподобаннями. Наприклад, ну якщо війна все-таки в нас триває вже не короткий період і ще невідомо, коли саме наші воїни зможуть повністю вибити росіян з території України, і було б цікаво подивитися на, не знаю, пункт незламності там для тих, кому до 18, наприклад, там прийшов 2 години, поки тривога, там понавчався або потусувався там. Для тих, у кого вподобання, наприклад, за віком інші. Я була б за те, щоб туди сходити. Але мені здається, що ну це не сприяє безпеці, якщо люди, які ховаються в від ударів ракетних, вони... Пункт незламності – це не бомбосховище. Пункт незламності – це коли в тебе вдома нема електрики і тепла, і то в тебе дуже сумно на душі, щоб ти мог зайти, підняти собі настрій, обігрітися, випити склянку чаю. В принципі, воно майже підходить. А так, якщо там всю ніч там більярда, можна було зробити там, якщо довго нема світла, можна сісти там, преферанс, пульку розписати десь на 150-200. Так, якщо, значить, власники цього пункту незламності облаштували за свої гроші його, то добре, нехай буде так. Якщо туди є вільний допуск всіх бажаючих, то честь і слава. Звичайно, бо я а якщо там є якась сегрегація, то це вже москальські прояви. Головне, щоб гроші не просили за вхід. Так. І за вихід. Тому що, наприклад, за гроші киян на Закарпатті будують укриття за майже 400 тисяч доларів. Сховище на 140 осіб зведуть у дитячому таборі «Зачарована долина» в селі Осій Хуторського району.
Фінансує будівництво Шевченківська районна державна адміністрація міста Києва. За даними ProZorro, проєкт на вартість будівництва 14 мільйонів гривень. Договір на проєктування майже за 360 тисяч гривень вже підписаний. Раніше у цьому таборі зробили ремонт за майже 7,5 мільйона гривень та купили люксовий мікроавтобус за 2 мільйони гривень. Цікаво, скільки укриттів у Києві можна відремонтувати за 14 мільйонів гривень? Це поки риторичне запитання, але не відстають від корупційних трендів і комунальники Печерського району Києва. Під приводом війни вони закупили 675 саджанців на 6 мільйонів гривень. Усе відбулося без торгів за процедурою «Українська визвольна війна». Ця процедура дає змогу проводити закупівлі для забезпечення потреб сектору безпеки та оборони без застосування конкурентних процедур. Однак насправді придбання саджанців не стосується ані безпеки, ані оборони. Порівняти ціни, за які купили саджанці, з ринковими – неможливо. Вони залежать від характеристик рослин, наприклад, висоти чи обхвату стовбура. Цих даних у договорі немає. Золотою прозвали кияни бруківку на вулиці Богдана Хмельницького. Кажуть, на її ремонт пішло 300 мільйонів гривень. У комунальній корпорації «Київавтодор» заявили, вартість ремонту становить 12 мільйонів гривень. Мер Києва Віталій Кличко, який, до речі, проживає саме на цій вулиці, розповів, що ремонт коштує 8 мільйонів гривень. Проте багато людей не розуміє, чому заміна покриття відбувається зараз, в розпал повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Пане Дмитре, ну тут просто в нашій інформації стільки різних повідомлень. Тут якраз я буду адвокатом трохи. Ви знаєте, що, як складається наш бюджет? Розкажіть, що всім нам. З двох частин. Одна частина – все, що ми збираємо в Україні до гривни, воно йде на війну, воно не може бути інше. Ще навіть не вистачає. А все, що нам дають, дотують. Ні на що військове не можна пускати, бо тебе посадять і траншу більше не дадуть. І тому виходить, якщо записано там, що там комунікації і ремонт доріг, і нам дали на це гроші, і ти їх мусиш витратити, і ти їх ні на що не можеш витратити. Мені боляче іноді від того, але мені боляче, коли нападають на комунальників, кажуть, що за ці гроші б краще купити безпілотників. Не можна ці гроші купити безпілотників. А відбудова? Але ж це місцевий бюджет, те, що Києва стосується. Це все одно наповнюють через ті гроші. Вони тому сидять і думають, барабани купити, що гроші треба витратити. Пане Дмитре, за радянських часів не жили. Як добре жили художники, коли то в кінці кварталу приходили на комбінат замовляти всі. Воно на соцкультбит є, а йому треба їх витратити. Тому тут не до кінця те, що вони щось хочуть робити. Це справа така. А питання, дійсно, ми не можемо витратити ці кошти на військові потреби, проте є, наприклад, міста, які потребують відбудови. Тобто одна справа – бруківка, яка там вже є. Там є на інфраструктуру і дороги, там вже треба розбиратися. Інша справа, ось тут давайте розберемося, інша справа. Треба слідкувати, щоб жодної гривні не було вкрадено. Що якщо вже дорогу кладуть, щоб до останньої гривні йшло на дорогу чи не в кишеню. Це різні речі. Так от дивно, бо дивіться, в цій новині мер Віталій Кличко каже, що ремонт коштує 8. А в той же час «Київавтодор» каже, що 12 мільйонів гривень. В соцмережах пишуть 300 мільйонів. В соцмережах можуть писати все, що завгодно, бо зараз бідному Кличку достається, а він не відбивається. Мені теж. Він на ринку, він завжди міг дати по морді. А тут на нього списують, то бомбосховище не відкривається, він вже за них не відповідає. Відповідає військовий представник. То ще щось. А він бідний стоїть і тому подібне. Ну просто то ціна від того, скільки заклали вже каміння. Може тому то у нього настільки, а там настільки. Пане Дмитре, а от в зв'язку з такою інформацією, чи потрібно Україні наразі якесь спеціальне законодавство для покарання людей, які розкрадають саме гроші, які направлені на військові потреби? Звичайно, гроші, які взагалі коли в війну розкладаються гроші, незалежно від того, на військові потреби, на дороги, на що завгодно. Іноді, ось як ці були дискусії, що о, там скільки на всякі фільми дали. Дали на фільми, там є стаття фільми. Ось ми можемо дискутувати фільми про Провознюка, чи Іванюка, чи Петренюка. А то все одно на то треба зняти фільми. Бо може виявитись так, що настільки будуть скуптися, кому дати ті гроші, що вони нікому не достануться і ні про кого не знімуть фільм.
гроші пропадуть. Не правда, що їх витрачують на щось інше, а просто в транші наступного року не дадуть. Ми поки що живемо, ми трохи собі не даємо звіту в тому. Перша війна в історії людства, коли пенсії платять, бюджетникам платять, в супермаркетах все є, на заправках бензин є, нормування ніякого є. Нам оцей здоровенний, оцю частину датує. Тобто всю частину датує, бо все, що ми є, так по закону. Вони не хочуть давати гроші, вони можуть зброю нам подарувати безкоштовно, але гроші на війну не можуть давати. А ми, головне, щоб ми цими грошима правильно по-господарськи розпорядилися, щоб не в когось осіло. От тут треба відбивати руки, коли ці гроші крадуть, а не замість цього збиткувати, що на них щось роблять. Робіть, тільки робіть так, щоб ці гроші пішли і щоб це по конкурентним цінам закуповувалось. Тому вони наривають ці голови адміністрації, вони є гроші там, на оці, то, що там барабан не купив хтось ще щось. Вони є гроші, він не знає, куди їх дівати, він не може витратити на бомбосховище. Давайте купимо барабани, давайте купимо ще щось. Воно трохи смішно, але трохи, розумієте, просто люди не жили під час соціалізму. Там нормування було. Якщо тобі прийшло по цій статті гроші, і зараз же теж, ти можеш витратити, бо не тільки по цій статті. Бо є така штука, як нецільове використання бюджетних коштів, відразу сідаєш. От воно і виходить, бо там вони не зовсім кмітливі ще, не навчилися. Але що погано? Наші чиновники спочатку, коли вони вчаться, вони спочатку вчаться, як покласти в карман, а вже потім вчаться, як з умом витратити те, що лишилося. Пане Дмитре, ви згадали про серіал. Про культуру так, загалом. Так, це так призвело до скандалу, який мав свої наслідки. І про це наша наступна інформація. Кадрові зміни. Міністр культури Олександр Ткаченко написав заяву про відставку. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі. Напередодні президент Володимир Зеленський доручив очільнику уряду Денису Шмигалю розглянути питання заміни міністра культури та інформаційної політики. Причина – недоцільне використання бюджетних коштів відомством. У час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проєкт, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури. Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти. Понад 500 мільйонів гривень на завершення будівництва музею Голодомору. Такі витрати з держбюджету під час війни міністр культури Олександр Ткаченко вважає доречними. Каже, після перемоги України цей музей буде одним з найбільш цікавих для іноземців. Тих, хто виступає проти, просить навести переконливі аргументи. Довідь, що ці кошти доцільно витратити на відбудову зруйнованого війною, Ткаченко не розглядатиме, мовляв, на це і так виділяють кошти. І ще одна кадрова зміна. Президент Зеленський звільнив з посади посла України у Великій Британії Вадима Пристайка. Відповідний указ опубліковано на сайті голови держави. Також Пристайка звільнено з посади постійного представника України при Міжнародній морській організації, яку він обіймав за сумісництвом. Пане Дмитро, повертаючись до Ткаченка, як ви можете прокоментувати? Як ви до цього відносите? Тут вилазить з одного боку, певно, навіть не інформований само Ткаченко, він сам не розуміє, що він може, що він не може. Він не може навіть, тобто він написано в нього стільки, ось як воно в реалі, написано стільки-то там мільйонів на музеї України. І можна дискутувати, якому музею що відбудувати, кому скільки дати. Ти ж ці гроші поза коло музею випустити не можеш. А він не пояснив це людям, і за цього у нас весь час пухкає в суспільстві. А що ми в музеї чи снарядів купимо? Ми можемо купити снаряди. Якщо б можна було ще піджати ще більше там пояси і купити на ті гроші снарядів, хоча їх і так в світі немає. Те, що є, нам дають. Проте але вважається, було... що зазначається, що саме недоцільне використання бюджетних коштів. Тобто можна було б, наприклад, не на музей, який стоїть вже і будується кілька років, так, а витратити, наприклад, ну тоді більше фільмів якихось освітніх вже зняти, але або там бачите, ще так, щось культурне. За фільми і за того, що у нас при владі люди, які мають дотичність до кінобізнесу, отам найбільш дражливе місце. Бо питання ж йде про те, кому, скільки і про що має бути фільм. Ви зберіть кіношників і спробуйте
спробуйте з ними домовитись, оце як ділити. Це основна проблема, всі міністри культури на цьому підривались. Ну були ж конкурси, от раніше, принаймні до війни, були там якісь пітчинги, от ви, коли ви, там ви чули, на конкурс виставляли сценарії. Ви чули інформацію, я чую, що був пітчинг, а був він чудні, і що таке пітчинг, чим він відрізняється від там. Кітчинга, я не знаю, ніхто, я думаю, не знає. Зібралися, це все одно тусовка кіношників, які гризуться з собою за державний бюджет. І Ткаченко, оскільки тут всі телевізійники, він став жертвою, пав жертвою. Давно, наскільки я знаю, хотіли зняти. У мене багато до нього претензій, як до міністра культури. Дуже багато. Тим більше інформатики, з моєї точки зору, інформаційна війна завалена у нас в країні повністю. Але із-за того, що українці живуть на ентузіазмі, їм це по барабану. Бо інформаційна війна – це треба стріляти по ворогу, а не агітувати своїх. Це трохи різні речі. Але ж інформаційна війна має бути не тільки в Україну так розрахована, але й на наших сусідів так само, як от Росія правильно. Дуже активно агітує правильно. За свою позицію. Правильно. Бо питання навіть на агітацію за свою позицію. Треба дошкуляти ворогу, щоб ворог сам спростовував те, що він будує свою інформаційну війну. Оце вищий пілотаж. Про це просто ніхто не думає. Може, через кілька міністрів культури дійдуть до цього. Тобто ви не вірите, що наступник Ткаченко до цього прийде? Це не питання міністра культури, інформаційна війна. А в нього відразу бо закладена ситуація. Міністр культури і інформаційної політики. Та люди добрі, це різні речі. Це треба бути або як отой москальський герб з двома головами в різні сторони дивиться. Але оскільки один стравохід, то хрен з ним. Тобто ви, в принципі, не підтримуєте те, що ці посади об'єднали? Я не підтримую, звичайно. Бо комплектація інформаційна політика і інформаційні війни десь має бути в компетенції, вибачаюсь, розвідки, контррозвідки або РНБО. А культура, міністр повинен сидіти і думати про те, щоб мистецтво не здохло, поки йде війна. А як це от зробити? От, на вашу думку, якщо гроші можна витрачати тільки от всередині культури? Так, всередині культури треба дивитися теж. Ви розумієте? Питання ж, із-за чого почався скандал? Що, мабуть, закосили в сторону одного якоїсь групи. А тут треба, знаєте, хлопці, розумієте, не можемо ми вам дати на серіал комусь окремому. У вас сидить тут 10 голодних, то кожен з вас знімить по серії і більше між собою не гавкайтесь. А всі скажуть, це б спрацювало, на вашу думку. Да, це правильно, розумієте? Особливо під час війни, коли немає замовлень, немає приватних інвестицій. Ситуацію, наприклад, як Британія з цим справлялася. Вони зрозуміли, що щоб не передохли художники, їх прикріпили до місцевих громад. І вони мають бути здавати певну кількість картин, а потім їх дивилися на картини вищого розряду, вона потрапляла в музей, середнього розряду, вона потрапляла в адміністративні будівлі, а ті нижчі розряди, давайте по крамницям повісимо, нехай висить. Але художники не померли, не розбіглися. І так це було... функціонування Міністерства культури Великої Британії. Оце Міністерство культури має зробити систему, його завдання під час війни, як завдання наших союзників, щоб ми не повимирали, нас датують, то нас датують. А оці спілки? Вони не так працюють? Спілки вже подохли повністю. Спілка художників займає. Ви просто приїжджаєте, бачите, це, як він називався, коли будували будинок з семи повішених. А там зараз не те, що поверх. На п'ятому там трошки є і одна кімнатка на сьомому. Все, воно вже давно вмерло як структура. Воно не датується. Але дивіться, от на моїй рідній Оболоні там є майстерні для художників, прямо влаштовані в таких малих. І вони функціонують. Я вони не функціонують. Взимку вони сидять без опалення, тому що вони дуже сидять, дорого, бо у художників немає грошей, щоб платити за це. Ну вони функціонують, ну художники якось виживають. Але вже не ті часи. Знає, такі тобто, спілки вже це. Бо те, що ви сказали, дуже схоже, я що мав честь у 85-му році бути наймолодшим членом творчої спілки в СРСР. Я трохи на спілках розуміюся. Я знаю, що було колись. Вони то був спілки, це був механізм, який був дуже добре заточений для радянських часів. Це контролювати. Сталін вкрав. Там навіть не регулювати. Сталін забрав ідею, вкрав у Гітлера. Бо чому пізно появилися спілки? Там 36-й, 34-й. Чому? Бо Гітлер зробив, була імперська палата мистецтв Германії. Там було всі, там всі були об'єднані по гільдіям, і ти ще мав погон. Імперський художник другого класу. Від цього ти отримав певну кількість замовлень і жив. Вони це відслідковували ситуацію. А при цьому вони керували певною ситуацією, вони керували пропагандою. Коли вже це вже Геббельса відомство, тоді воно регулювало агітпроп. У нас нема, вибачаюсь, відомства Геббельса. Я не кажу, що це класна Геббельс, але підхід, то, що ось є
орган, який відповідає, щоб мистецтво було зброєю, і з нього це треба спросити. Повинен бути. А в нас, скажіть, хто відповідає за те, щоб мистецтво було зброєю? Да ніхто. У нас навіть не відповідає за те, щоб оті творчаки, які лишилися, щоб вони дожили до кінця, з голоду не померли. Ви подивіться, що тут зараз же йде повне вимивання творчої освіти. Навіть ось товариш заходив, і там хороший друг, і там доцент. Раз ми зустрічаємося періодично, я йому винця наливаю. У мене хобі виробництво вина домашнього, інших якісних напоїв. Він каже: знаєш, як ми зараз приймаємо екзамен? В онлайн нам приходять портфоліо таке, фотографії робіт. Ми не знаємо, чи ця людина її зробила, хто її домальовував колись. Приймаємо всіх, хто є. Для порівняння, коли я поступав, я здавав 6 екзаменів по спеціальності, і це було тут я рукою малював, вибачаюся, 6 екзаменів треба було. 2 малюнка, 2 живописи і 2 композиції. Так, бабах, розумієте? Ось так проходило. А зараз взагалі цього нема. І музиканти так скаржаться. Чекайте, на бюджет завжди багато. Ну, я не знаю, може, зараз щось змінилося, але завжди а на зараз бюджет, на бюджет творчі... А в творчих вже нема на бюджеті, бо бюджетом нічого не виділяє. Тому, якщо хочеш, там же, коли я вчився, в ті часи, в 70-ті роки, там, як правило, були такі міцні хлопці з етюдниками, любителі портвейна. А зараз там 9 з 10 – це такі дівчата, у яких є батьки, щоб заплатити за фарби. Бо це зараз ось один полотно таке, щоб його написати десь більше. Це $300 ви поклади на матеріали. Це щоб батько треба був. Тому, якщо батьки дорогі, вони дівчат туди відпускають, вони класні речі малюють, там, все це, все. Але вони не можуть після цього, вони розуміють, що вони не зможуть цим заробляти ніколи в житті. Що після цього це треба або щоб чоловік це дотував, або щоб батько дотував, там все. А вже держава не займається цим. У нас дуже... І це вилітає по всім видам мистецтва. Розумієте, тому буде Ткаченко на Ткаченка. Максимум, хто може бути, це може бути людина, яка розуміється, як за мінімум зерна нагодувати максимум курей. Ось це. І от поки ми сперечаємось про те, чи потрібно там знімати серіали за мільйони гривень під час війни, у Південно-Африканській Республіці сперечаються з приводу того, чи варто арештовувати Путіна. Але все ж таки уряд цієї країни офіційно висловив готовність одягнути кайдани на руки президента-вбивці. Путіна, звісно ж. Пара звернулася до суду за ордером на арешт російського диктатора, в разі якщо той прибуде в країну. Пар приймає саміт БРІКС з 22 по 24 серпня. На захід, як очікувалося, мав би завітати російський диктатор. Відповідно до ордера МКС, на його арешт пар мала затримати Путіна і передати Гаазі. Але країна кілька місяців шукала лазівки, які дозволили б цього не робити. Влада Південно-Африканської Республіки навіть пропонувала Путіну взяти участь онлайн або відправити замість себе голову МЗС Сергія Лаврова. Однак Москва наполягла на особистому візиті диктатора, і 14 липня президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса заявив, що той таки прилетить, тобто диктатор Путін. А вже за 4 дні стало відомо, що Сиріла Рамафосу шантажували. Під присягою президент пар зізнався, карлик погрожував Південно-Африканській Республіці війною, якщо та його заарештує під час візиту. І трохи згодом стало відомо, що Путін таки залишиться вдома. Ні, це не через те, що його життя на свободі там скінчиться, то він сам не хоче їхати. І аби закріпити цю тезу, пропагандистам спустили нову методичку. Згідно неї, Путін сам вирішив не летіти на БРІКС, бо його літак можуть збити ворожими безпілотниками. До слова, незабаром ми зможемо побачити продовження цього серіалу «Гойдалки шизофреніка». Путін вже сумнівається, чи їхати йому на саміт G20 до Індії, який буде у вересні. Тож не виключаємо, що за певний час ми знову почуємо, як він хоче, але не може. Ну і поки весь світ робив ставки, чи заарештують Путіна в пар, нейромережа вже зобразила цей процес. Штучний інтелект показав, як би виглядав диктатор у кайданах та супроводі африканських і американських силовиків. Я думаю, виглядає красиво. Пане Дмитро, от заарештують Путіна в Індії, якщо він поїде, чи ні? Так,
То він, мабуть, ні. По-перше, він не поїде. По-друге, може, він туди поїхав. Бачите, рядом з Армафосою стояв, такий черненький. Він дуже схожий на Путіна. Я думаю, що це одна з його реінкарнацій. А в Індії він поїде, там крапочку собі поставить, такий віночок. Ви що? І теж будуть думати, нема Путіна, а він, як Ленін, вічно живий і кругом шастий. Так, а зміна у цієї позиції в Південно-Африканській республіці – це показник чого взагалі? Тобто... Ці заяви, що Путін погрожував війною, загалом це можливо? По-перше, це пояснюється дуже просто. Російський ВВП – це менше 1,5% світового. Цивілізовані країни, оці, які наші союзники, дають 70% ВВП, там 60%. Ось і позиція пана Рамофоса. Що може йому дати Росія? Та нічого, тільки ото нагримати неполіткоректно на афро-юарця. Ну, єдине, що вона, мабуть, для того готувала візит, сказала, що тепер у нас не вистачає своїх. Ми будемо тепер своїх рамофосів готувати і в кожну країну Африки пропонувати їх на президенти. На перший і другий строк. Тут на рамофосу потім прийде російський такий, каже, я теж звідси, я буду наступним вашим президентом. А там вагнерівці підтягнуться, так що там можливо щось таке. А чи дійсно Росія могла б оголосити війну за арешт свого цього очільника Путіна? Якщо б дійсно таке сталося, якби Путін приїхав в пари, його б там арештували. Загалом еліти російські, чи вони б не видихнули такі, фу, ну слава. Ну ви знаєте, це не має значення для еліт ні для кого. Яке б не було, хто б не був президентом Росії, це буде Путін, незалежно від їх прізвища. Ви що думаєте, що там оце їх політбюро Хурала, який сидить в Москві, оцих силовиків, військовиків, то все Путіни. Тільки Путін Шойгу. Чим відрізняється? Нічим. Путін ведмедів, то взагалі такий буйний. Оце залежить але від... це всі люди з команди Путіна. Ви це вважаєте, все... що Єльцин також був такий же самий? Ні, Єльцин просто, Єльцин був, ну теж був, тільки інший. Єльцин просто все розгрібав, він просто вже не зміг пити, не призначив цього. Ну все ж таки, цей умовний наступний Путін, який буде після перемоги України, чи не думаєте ви, що він змінить свою політику хоча б для того, щоб сказати, ну це він був такий поганий, а я зараз, ну хоча б... Хороших Путіних не буває. Ні до, ні після, ні замість. Хороший і Путін в одному реченні, це вже абсурдно. Тому так. Я вважаю, що ми спокійно... Знаєте, колись варвари відіслали з Риму в Візантію, Константинополь, червоний плащ імператора. Зі словами, він нам більше не потрібен. Ось найкраща ситуація, коли в Росії не буде ані президента, ані Росії. Що там буде, я не знаю. Чим там менше буде Росії, тим менше шансів, щоб відновиться імперія. А вона відновлюється весь час, як в цьому фільмі про Термінатора, коли там ці кульки метала злипалися. Знову будуть злипатися. Росія це має бути десь, вона має стати азійською країною. Все, що там є, має бути знаходитися як мінімум за Уралом. А тут мають бути вільні степи, бо випасаються вільні коні, бігають вівців, хтось ганяє вздовж Волги туди-сюди. Розумієте? Якісь там білки, які збирають горіхи в північних лісах. І все. Тоді можна жити спокійно. А це, якщо думати, що буде Путін, який буде говорити, що той поганий, я хороший, він 5 років поговорить, а потім скаже, що той поганий, я хороший. Чому він поганий? Він не зміг захопити Україну і Європу, а я зможу. І вони всі полізуть, як таргани, на нас знову. Ну, навіщо? А в чому от феномен цього, що ці кульки все-таки збираються і збираються? Тобто, які мають бути такі умови? Давайте створимо їх штучно, щоб все ж таки вони... відштовхувалось, не знаю, один від одного. Тут я не це тільки не політкоректні поради, розумієте? Я вважаю, що єдиний лік – це стратегічний ядерний удар водородними бомбами з випалюванням всього. А потім чекати, поки природа, вона відновиться, вона візьме своє. Спочатку таргани, потім пацюки, потім тушканчики і так далі. Знов віються туди-сюди. Ну, добре, тоді до вас таке питання. Ну, там же є Китай. Чи він не займе це місце у цієї континентальної імперії і буде так само продовжувати експансію? Знаєте, Китаю нічого не треба. Він сам, йому самому повертають.
він знає. Воно вже, от як написано в них в атласі, де які міста написані по-китайськи, це він все одно забере, рано чи пізно. Які не написані, йому нафіг не потрібні. І Китай... Знаєте, мені здається, що представники тих народів, про які міста ви кажете, вони не погодяться з цими. У них буде зовсім інше відношення до Китаю. Вони також скажуть, ви знаєте, ви як? Ну там є. Я давно вже чув. Воно, коли я чув, там було більше 50 вже міст на Далекому Сході, де всі вивіски дублювалися китайською мовою. Я думав, що ви кажете щось не про країну агресора, а про країну. Китай сюди не піде. Навіщо тут буде реактивний бил там, бо ним не треба. А загалом, а наприклад, Сполученим Штатам, чи треба, щоб Китай забрав ті території і може їх розвивати не так, як країна агресор? Якщо вони цього не хочуть, вони можуть посперечатися з Китаєм за те, хто буде володіти трупом Росії. Будь ласка, це для України найкраща ситуація. Китай з Америкою сперечається за російський труп під назвою «Так не доставайся вже ти нікому». А от про ті міста, які ви сказали, що вони перейменовані, вже ми знаємо про те, що Китай їх на своїй мапі вже вважає з іншими назвами. На вашу думку, як може Китай анексувати або повернути собі? Тобто, яким чином? Вони запропонують кращі умови, наприклад, вони для людей? Можуть просто прийти і там колись, я не знаю, як зараз, як вивчав ситуацію, у разі наступу китайської армії, головна проблема для них буде знайти, де розташовані російські бригади. Їх просто обійдуть, от пішли і все. Перше. Друге, вони вже інтегрували їх в себе. У них економіка зав'язана раз. По-друге, у них вже покоління, така експансія. Там китайсько-російські браки дуже популярні. Чому? Там жінки виходять з задоволенням замість за китайця. Працевитий не п'є. Ету жінку не б'є, дітей любить. Все. І воно потихеньку, там воно все більш окитаюється. Оскільки Китай живе в іншій часовій парадигмі, для нього почекати 100 років, 150 років. Це все одно. Як у відомій приказці, да? Звичайно. І виходить ще інша ситуація. Зараз вже ось всі війни такі великі, після них було смішно приводу за війну. Знаєте, Друга світова війна – це була війна за життєвий простір. Кому нафіг потрібен зараз цей життєвий простір? Японія втратила життєвий простір і живе зараз ого-го-го. Німеччина втратила життєвий простір, за який воювала, і живе ого-го-го. Життєвий простір ви маєте на увазі територію? Звичайно, була війна за територію. Росія придбала життєвий простір, живе ага-га-га. От це просто якась така... А зараз воюють за ресурси. Ресурси теж, я думаю, років за 10, за 15 не будуть потрібні в такій кількості. Їх буде надлишок. Так, а що буде потрібно тоді? Ну, звідки я знаю? Я ж не... Чого буду? Я туди, мабуть, і не доживу. Якщо доживу, тоді скажу. Ви запросите, я скажу. Знаєте, виявили, що треба тепер те. Я... Чи може технологія? Чи може знадобиться навіть не технологія, може якісь можливість? Я не знаю. Ніхто ж не думав. Ну, Гітлер всерйоз сказав, що йому всього, чого йому не вистачає, це життєвого простору. Бо німці всі вимруть і кінець Німеччини. Це ж знаєте, яке населення було? Що? Це ж була умовна причина. Тобто... Ні, це не умовно. Вони вірили в те, що Японія казала, що ми змушені будемо напасти на Америку, нас витісняє, у нас на острові немає життєвого простору. Тому ми окупували Китай, розширили життєвий простір. Корею. І туди окупували всіх, розширили життєвий простір. Вони навіть не розуміли, що можна жити по-іншому. Ви знаєте, скільки збирали в Україні врожай при Радянському Союзі? Не вистачало пахтних зими в Україні. Я знаю, що за 17-19 центнерів з гектара давали героя соціалістичної праці. Зараз фермери ці веселі збирають по 80. І ми не знаємо, куди дівати наше зерно. І ми тільки думаємо, дадуть нам коридор чи ні. Якщо дадуть коридор, буде валюта. Якщо не дадуть, буде багато дешевого м'яса і курят. Ось вибір. Але валютних надходжень тоді буде менше. У нас же ж... Це для бюджету погано. Не за що буде. А ви думаєте, що це може менше просто медивати тваринництво? Звичайно, коли багато зерна, починають їм годувати тварин. Тварин стає більше. Тоді возять вже не зерно, возять м'ясо, чи курячі ніжки, чи яйця, що там Україна ж. То виходили, ми ж на якесь місце там всі... Курятина так, а от велика рогата худоба та свиня... А велика рогата, по свиням ми не можемо їх порахувати, бо саме їх їмо.
Так, на такій кулінарній темі а, дуже... Да. А велика рогата худоба – це більше туди Латинська Америка, там випасні. Я думаю, ви це більше туди, на Росію показали. А на Росію теж, якщо буде пуста земля, чому б там не розвивати, там ганяти з того боку оці гонять овець, а то з того боку ці гонять бичків. Фантастичні і Волга і... між ними, щоб вони не спарювалися і не з'являлися москалі. Фантастичні і дуже приємні у вас фантазії. Дякуємо, що цю ефірну годину провели разом з нами. Нагадаю, що в нашій студії Дмитро Фіщенко, політтехнолог. Дякуємо вам. Дякую. А ми дякуємо нашим глядачам, що були разом з нами протягом цих трьох інформаційних годин. Оперативні звістки, інсайди і зашквари. Про все це розповіли вам у проєкті «Вікенд». Для вас працювали Олександра Ширко, Єлизавета Лакша та я, Олекса Старицький. Далі в ефірі проєкт «Опорний пункт» з Дмитром Пустовітом. Не пропустіть!